В мене такий трошки довгобуд, який вже більше як півроку народжується, ніяк не робиться. Ідея така, у кожного є в телефоні контакти, відповідно, періодично приходить синхронізація з Фейсбуком, з Твіттером, з Лінкедіном, з іншими соціалками, коли як. І буває так, що накоплюється відразу на один аккаунт, на один аккаунт прокоплюється підв'язка там, 20-30 аккаунтів, але фактично з Google не синхронізується. Ідея в тому, щоб зробити багатопроходний парсер, який буде проходити і склеювати ці всі контакти в один і синхронізувати їх на Google Contacts. Тому що якщо в телефоні у вас прописаний користувача Facebook, Twitter, Google там, чи щось інше, Google Contact все рівно залишається тільки те, що прописано в Google і не просинхронізовано з Facebook і з Twitter. В наступних версіях планується, щоб робити парсер саме сайтів, тобто маючи якийсь певний контакт, наприклад, на Фейсбуці аккаунт, він заходить і витягує звідти там, додаткові номери телефонів, дні народження, там, список друзів, ну і далі якась соціалізація цього всього. По розробникам треба, мабуть, програміст. Ну, коротше, в мене ідея є, розписана є, механіка розписана, що туди треба, скажімо, це кодер, тому Буян робив глибоку альфу, дещо вже працює, на GitHub є деякі коди, можна подивитись, просто треба допилювати. Не факт, що сьогодні все там не вийде. Бажаючи, будь ласка, приїдьте. Це як просто як факт.